Сьогодні всі, хто увімкнув зранку телевізор чи радіо, чи зазирнув в інтернетівське павутиння, аби дізнатися новин, всі, хто розпочав день телефонною розмовою у справах і без таких, долучилися до свята, що його святкують від 1994 року і до якого ми, власне, маємо неабияке відношення. 16 листопада – свято фахівців, які забезпечують співгромадянам можливість швидко і якісно дізнаватися інформації, які скорочують відстані між населеними пунктами та людьми. День працівників радіо, телебачення і зв'язку. На цій нелегкій ниві працюють понад 250 тисяч спеціалістів. Свято об'єднує журналістів, редакторів, видавців, режисерів, операторів, професіоналів, про зростаючу популярність яких годі й казати. Тільки у нашому невеликому місті працюють три телекомпанії – Дротове радіо, Класне радіо, Укртелеком, безліч мобільних операторів. І кожен знайшов свою нишу в місцевому інформаційному просторі. Мер міста Слов'янська Неля Штепа привітала працівників інформаційної сфери з професійним днем. За традицією діючої влади, у подарунок всі компанії радіо та телебачення отримали торти. В нашому місті Слов'янську дуже такі енергічні журналісти, енергічні працівники телевізійній і радіо, і зв'язі. Я хочу пожелати всім вам і вашим працівникам колективу счастья, благополучия, чтобы никто не болел. У кого есть родители, чтобы они подольше пожили. Чтобы все их и ваши желания были моими пожеланиями. Отже, шановні колеги, працівники телебачення, радіо і зв'язку Слов'янська, Краматорська, Красного Лиману, всього нашого регіону. Зі святом! Хай новини будуть не надто важкими, а творчі перемоги – гучними. Натхнення, процвітання, високої якості продукту, яскравої індивідуальності, вдячних шанувальників і традиційного легкого пера.